Сьогодні свято жнив, день радості, подяки, хай лине вдячний спів, забудьте смутки всякі, земля, прослав Христа за всі його щедроти, за милість без кінця, за радості, турботи, за вітер і тепло, застигли в полі жито, за сонце, що зійшло, і знову ясно світить, за теплі вечори, за спокій і свободу, за голос дітвори, повітря, чисту воду, за гори і поля, джерела і криниці, за річки і моря, за колоски пшениці, за хліб, що на столі, за овочі, що маємо, ми в радості й хвалі осанна заспіваємо. Нехай Творцю хвала ніколи не згасає, за всі його діла хай вся земля співає. Подяки день настав, то є Господня справа, цей день нам Бог послав. Хвала йому і слава! Амінь.